Для Вишківського ДНЦ закупили нові меблі. Ініціювала подарунок дітям фракції Радикальної партії Олега Ляшка. До районних депутатів звернулися працівники ДЦК і розповіли про таку потребу. Ті ж у свою чергу не зволікали, клопотали перед районною владою. На зустріч пішли і в Хустський РДА. Відтак, за короткі строки у дошкільнят з'явилися нові столи та стільці. У старшій групі вже дітки підготуються до школи. Вони вже мають зошити, вони вже початки письма мають освоїти, щоб підготувати їх до школи. І тому незручно їм було сидіти, тому що стільці були різного розміру, вони не могли опоратися до землі. Це було дуже важко і мали велику потребу, щоб були зручні меблі. Я звернулася до декількох міст, до всяких організацій. Я звернулася до районного депутата Канюка Івана Васильовича і розказала йому про потребу нових меблів. Він пообіцяв допомогти. Ми обговорили це на нашій партійному засіданні фракції Радикальної партії і звернулися до депутата обласної ради Білецького Мирослава Золтановича, а також до голови адміністрації нашої Хустської районної державної адміністрації, до Павлія Назара Івановича. І хотів би при нагоді подякувати їм за це. І досить швидко була реакція на це все, і нам вийшло закупити для даного садочка 5 столів і 30 стільчиків. Вихованці старшої групи дуже раді такому подарунку, адже нові сучасні меблі набагато зручніші у використанні, як старі. Набагато легше, бо легші стільчики, парти, які ми мали, беушні, вони були важкі, і стільчики, і самі столи. І це підготовча група, бо їм великі були, а ці зручніші, і зручніше дітям і писати за ними, бо спинка може бути рівна, як сидять на стільчиках, і їсти зручніше, і більше місця залишилося нам для того, щоб вони могли гратися, більше простору для гри. Наразі для більше сотні дітлахів створені рівні комфортні умови перебування у ДНЗ. Наш садочок відкрився 1 лютого 2017 року. На даний час у нас 101 вихованців, 4 групи. Маємо ясельну групу і 3 дошкільних. У других групах у нас столики, можна їх регулювати, вище, нижче покласти новенькі столики. А в цій групі, чомусь, не знаю, були якісь вищого використання столики і... Я не знаю, чому ми так уже нам передали будівлю, і ми вирішили це придбати